2016 року в Україні замість звичайного паперового державного паспорта громадяни країни отримують безконтактну біометричну ID-карту. Паспорт нового зразка видавався в разі втрати або крадіжки, та особам, які досягли 14 років і оформляють головний документ вперше, також у разі заміжжя. Нинішнього року Кабінет міністрів України вніс зміни до порядку оформлення паспорта громадянина України. З 1 листопада 2018 року паспорт старого зразка можна обміняти на ID-карту в будь-який час за власним бажанням. Однак особи, котрі досягли 25 або 45-річного віку та протягом місяця не звернулися у спеціальні центри для вклейки фотографії, повинні обов'язково замінити паспорт старого зразку на ID-карту. Директор Департаменту адміністративних послуг і споживчого ринку Вікторія Китай-Городська розповіла про документи, які треба подати, аби замінити паперовий паспорт на ID-карту, та плату, яку треба буде за це внести. Лица, которые достигли 14-летнего возраста и которые оформляют паспорт в виде ID-карты впервые, подают свидетельство о рождении, справку о регистрации места проживания, а также паспорт одного из родителей. В случае наличия идентификационного кода подается также идентификационный код. В случае замены паспорта в виде книжечки на паспорт в виде ID-карты по желанию заявителя необходимо подать квитанцию об оплате административного сбора, а также паспорт старого образця в виде книжечки. Також Вікторія Китай-Городська додала, що не варто ототожнювати ID-карту з паспортом громадянина України для виїзду за кордон. Це два різних документи. А ось і отримувач ID-карти. Вона розповіла знімальній групі Інформбюро, чому вирішила обміняти паспорт старого зразка. У зв'язку з 21 століттям, новітніми технологіями, зараз більш практичніше користуватися ID-карткою, ніж попереднім видом паспорту. І тому, відповідно, я також отримую новий паспорт, тобто ID-картку. Перш ніж прийти сьогодні, до попередньо за 14 діб прибула сюди, мене привітно зустріли, видали чек, я чекала в черзі десь буквально хвилин 10, вас викликають, ви заходите до відповідного кабінету, оформлюєте документи, зараз це все дуже швидко, практично, зручно, ви надаєте документи, паспорт, ідентифікаційний код, заповнюєте бланки і відповідно чекаєте 14 діб робочих днів. І, відповідно, приходить смс-ка на телефон, і ви прибуваєте. От сьогодні я буквально десь хвилин 7 чекала. Я могу сказать, что с начала года, за 9 месяцев, да, вот за 9 месяцев этого года во все 11 центров предоставления административных услуг, которые работают в городе Харькове, к нам поступило 56 тысяч обращений для оформления паспорта гражданина Украины в виде ID-карты. С того момента, как были внесены изменения по порядку получения паспорта гражданина в виде ID-карты, конечно же, количество обращений увеличилось. Тепер можна забути про великі черги та інші проблеми при заміні паспорта, бо для комфорту громадян зробили все необхідне. Найголовне в оформленні ID-карти – це звернутися до Центру адміністративних послуг або до міграційної служби за місцем реєстрації проживання. Для удобства обслуживання, для предоставления качественного сервиса заявители могут воспользоваться услугой предварительной записи. Для этого необходимо зайти на сайт Центра предоставления административных услуг, выбрать интересующий центр, удобное для посещения время и зафиксировать это время, зарегистрироваться в его предварительной записи. К указанному времени заявитель приходит в центр, который он обозначил, без очереди, ему не нужно ожидать, его ожидает администратор, подает заявление для оформления заявления анкеты, снимаются отпечатки пальцев, на месте тут же проходит процесс фотографирования заявителя, вся информация заносится в базу данных. И по истечении определенного периода времени приходит смс-уведомление о готовности документа, и заявитель приходит в центр и получает этот документ.